Так, колеги, знаходимося, значить, ми на гібриді від компанії Агроритм. Це гібрид Альдазор, який висіяний в нас по класиці. Скажу так, що були в мене до даного гібрида декілька запитань, тому що були поганенькі по ньому всходи. Рахуючи те, що навіть він висіяний по класичному обробітку, то всходи були в ньому слабуваті порівняно з іншими гібридами. Але зараз я бачу, що картина більш-менш адекватна. Вона мені подобається. Я дивлюся так, що покажу вам загально, то він вище мене. Мене зріст 1,85 м, то він доволі таки потужний стоїть. Значить, що по ньому? Обробіток класика, оранка, закриття вологи, без підготовка під посів проводилася дисками. Та відео, в принципі, є на каналі, ви можете переглянути. І, значить, сіялись тут без добрив. Добрив абсолютно ніяких не було. Попередник кукурудза. Значить, що ми маємо? Висів був 75 тисяч, 5,2 штучки на метр. Десь на виході ми матимемо, ну, на момент збору будемо мати, я думаю, якщо десь навіть 68 тисяч у нас вийде, то буде доволі непоганий результат. Давайте зараз трішки пройдемось, покажу вам, що воно тут виросло в порівнянні із мінітілом так званим. І щоб ви просто розуміли, як воно в нас взагалі, от чому у нас класика переважає, домінує над ноутілом, навіть не хочу цього слова казати, над мінітілом. Звичайно, дану технологію, той же самий ноутіл, мінітіл, не слід так хейтити, бо я так уже почав з цього. Значить, у зв'язку з тим, що, ну, є різні області нашої держави і різні кліматичні зони, різна кількість опадів випадає, то для нашого регіону ноутіл, те, що я побачив, він нам просто не підходить. Станом на сьогодні, нагадаю, тут посів був проведений 25 квітня. Сонечко світить. 25 квітня. І, значить, на сьогодні у нас випало 263 міліметри опадів. Я думаю, аби тут був ноутіл, то тут би все плило просто. Тому от такий результат. Якби зараз звернемо увагу на бур'яни, на як забур'янена взагалі ділянка, якими препаратами ми тут працювали. Зараз все детально оглянемо з вами. Тому поїхали. Так, колеги, що у нас взагалі тут по чистоті? Отакий, значить, фон поля. Покажу вам так декілька рядків. Отакий. Значить, працювали ми тут одноразово. Одноразово працювали грандстаром. В нормі 35 грам, відповідно, плюс прилипач. І так само працювали ж грамініцидами. Чому мала норма така грандстару? В принципі, ділянка не дуже таки була забур'янена, вона після кукурудзи, то вирішили працювати один раз і не давати там максимальну їй норму. Значить, що по самому взагалі соняшнику? Нагадаю, Альдазор. Отак він виглядає. Висів тут був 75 тисяч, навіть якщо буде 68-65, я так бачу по загальній картині, то я думаю, буде досить таки непогано. Непоганий соняшник. В принципі, ну, весь він запилений, серединка, як бачите, повністю присутня. Непоганий. Ось навіть бджоли ще літають. Це, нагадаю, значить, гібрид Альдазор по класиці. Да, трішки вище, трішки нижче. Я не знаю, чому така вийшла тут нерівномірність. Хто знає? Ну, можливо, причина там в самій оранці. Це вже якби не знаю, в чому, значить, точно причина. Якби я віддаю, значить, своє слово за те, що тут просто-напросто була погоненька, якби, підготовка ґрунту. Хоча ж сівалка
рівномірно все розклала. Рівномірно, ідеально там було все. Ну, да нічого, результат головне зараз ми бачимо. І це цілком таки непоганий результат, я думаю, повинен бути на виході. Потужні листки, десь трішки менші, десь трішки більші, але загальна картина непогана, непогана. Альдазор, все ще класика. Забув вам нагадати, що ми сюди вносили по добавкам. Значить, по фунгіцидній і інсектицидній обробці вона тут була. Проводили ми її, якби хвороб, жучків, шкідничків тут не було. Робили її планово. Самими, якби дешевими препаратами, там фунгіцид був на основі карбендазіма і флутріафола, відповідно, по кожного по 250 грам на літр препарату. В нормі ми вносили по 0,5 на гектар. І так само по інсектициду. Інсектицид був на основі лямбда-цигалатрина. Вносили ми його по 200 грам на гектар. Ну, відповідно, сюди давали також прилипач. І по добавкам, значить, по обробкам по листу. З чим ми тут взагалі працювали? Давали сюди бор, відповідно, два рази. По літрі давали сюди гумат компанія Gumifield. І також працювали ми препаратом від компанії Розалік. Значить, це НПК. Формула 3 по 20. Ну і там плюс мікро-макроелементи. Все. Більше ми тут нічого абсолютно не робили. Загальний фон поля поки що мені подобається, я вам отак пройду, тому що проти сонця, я вам думаю, його буде не видно. Трішки є, звичайно, нерівномірності, але я думаю, це ж, як я наголошував, то це, можливо, це із-за підготовки ділянки, можливо, проблема в чомусь іншому. Поки що в цьому я не розібрався. Саме головне, що по хворобам, по шкідникам на даному етапі все добре. Все добре. Деінде там дивлюся по листочкам, проявляються певні хвороби. Ну, вони, я думаю, вже якоїсь величезної такої проблеми даному соняшнику, на даному етапі його розвитку, вони абсолютно не несуть. Так що, я думаю, результат тут відповідно буде. Ну, а звичайно ж, що буде конкретно по результату по Альдазору і конкретно там по іншим гібридам, ми обов'язково вам покажемо на ютубі, покажемо збір, що взагалі тут, яку нам, до речі, карту намалює, карту поля маю на увазі. Є встановлена така система на комбайні, бачите, тут навіть ось взагалі зайшов в ліс Альдазора. На Бомонт, там навіть страшно заїжджати, там таке виросло, що там капець. Це, колеги, той момент, коли ти посіяв без добрив і проходять велика кількість дощів. В даному випадку 263 міліметри, здається. По-моєму, так. Чи 263, чи 262. Так, пролазимо через соняшник. Ну, непоганий. Є міста такі, десь трішки менші, але загальний фон, я вам скажу, що він непоганий, дивіться. Майже як моя голова. Результат якийсь буде. Слідкуємо далі.